ефірі новини у студії Ірина Олах та Наталія Булеця. Вітаємо. Іршавський та Виноградівський райони можуть бути підтопленими через підняття рівня води в річці Боржаві. Про це сказав начальник обласного гідрометцентру Василь Манівчук. Найбільш складна ситуація у нас із річок – це Боржава. Щодо інших річок буде все досить спокійно, річки витримують таку кількість опадів. А ось нижня частина Боржави, там досить високий рівень води вже, вода знаходиться на заплаві наразі, і ця кількість опадів, яка сьогодні випаде, скоріш за все, ще сформує додаткову палку хвилю, і рівень може підвищитися ще близько 1 метра. В ризиці, звичайно, знаходяться населені пункти Іршавського та Виноградського районів. Ситуація з паводками контрольована. Наразі рятувальники знаходяться у режимі підвищеної готовності. До реагування щоденно готово 198 рятувальників і 176 одиниць техніки. Це і важка інженерна техніка, і пожежно-насосні станції, і піротехнічні розрахунки. Усі школи і дитячі садки Мукачева, а також Виноградівського, Берегівського та Іршавського районів зачинили на карантин. Про це сьогодні розповіла головна епідеміологиня Закарпаття Вікторія Тимчик. В Ужгороді, а також на Рахівщині і Великоберезнянщині не працюють тільки школи. Частково призупинили навчання в освітніх закладах Ужгородського, Перечинського і Воловецького районів. Карантин запровадили на 2 тижні для недопущення розповсюдження захворюваності на грип та ГРВІ серед дітей. Він діятиме до 14 лютого включно. Протягом цього часу керівників закладів зобов'язали провести генеральне прибирання, дезінфекцію та санітарну обробку шкільних приміщень. Відпрацювання занять відбудеться згідно з навчальними планами. За даними медичного спостереження і моніторингу, область перевищила визначений епідемічний поріг на минулому тижні на 7%. Пороги були перевищені на 6 адміністративних територіях. І у зв'язку з цим, і за даними моніторингу відвідуваності, на деяких територіях були введені наступні протиепідемічні і профілактичні заходи, такі як призупинення навчального процесу у дошкільних або шкільних закладах. Ця інформація оперативно оновлюється, тобто Виноградівський район і Березнянський, от буквально на протязі короткого періоду часу, що ми отримали офіційне підтвердження, офіційну інформацію від них. Всі тіла в історичній частині Ужгорода не може демонтувати міська рада через ухвалу суду. Про це повідомив юрист департаменту міського господарства Андрій Данканич. За його словами, суд розгляне цю справу 19 лютого. Нагадую, торік, 18 вересня, члени виконкому відмовили підприємцям у продовженні дозволів на розміщення об'єктів зовнішньої реклами в центрі Ужгорода. Деталі в сюжеті Андрія Андрусяка. Вулиця Волошина в історичній частині Ужгорода. З обох боків розміщені 9 сітілайтів. Ужгородці Андрій Гададі та Володимир Мишанич про це говорять так. Нормально, най стоять. Нам то, що тут дурачі, що ламають стекло, знаєш, от то проблема. А так, файно, можна було б стекло ставити туди, або що. Звичайно, вони портять вид, тому що не дають можливості сприймати архітектуру у цільному комплексі. І вони відволікають увагу як туристів, так і громадян, котрі постійно проживають в місті. У вересні минулого року виконком Ужгородської міської ради відмовив у продовженні дозволів на розміщення об'єктів зовнішньої реклами в історичному центрі Ужгорода. Згідно з рішенням, сітілайти мали бути демонтовані, але підприємці звернулися до суду, каже юрист департаменту міського господарства Андрій Данканич. Два підприємці подали позови до суду, і на підставі цих позовів скасовують рішення виконкому, яким їм відмовили в продовженні даного дозволу. Також в рамках розгляду даної справи було заявлено вимогу про забезпечення позову шляхом заборони виконавчому комітету вживати будь-які дії, спрямовані на демонтаж даних рекламних носіїв. Дана постанова суду була оскаржена в апеляцію, устояла і станом на сьогодні є чинна. Нам заборонено вживати будь-які дії. Які ще додаткові юридичні дії могла вживати міська рада? Це коли рекламу носії оці вже без дозволів знаходяться з вересня по сьогодні. Муніципальна поліція Ужгородської міської ради може складати, мусить, вимушена складати протоколи про адмінправопорушення, про встановлення реклами носіїв без відповідного дозволу, що карається штрафом від 850 до 1700 гривень. І такі протоколи нам може складати кожні 2 тижні на підприємця відповідного, який встановив без дозволу цей рекламу носій. Ми телефонували власнику сітілайтів на вулиці Волошина, однак за номером телефону, розміщеному на рекламних площинах, дозвонитися не вдалося. Андрій Андрусяк, Остап Попович. Новини на Суспільному.
Опалення в Ужгородському дитсадку номер 8 відновили 3 лютого. Про це повідомила начальниця управління освіти Ужгородської міської ради Наталія Мухомедянова. Нагадаю, котельня, яка опалює газом дитячий садок номер 8 та школи номер 12 і 15, вийшла з ладу у суботу 1 лютого. Докладніше в сюжеті. Модульна котельня, яка опалює газом Ужгородські школи номер 12 і 15 та дитсадок номер 8, встановлена 10 років тому. У зв'язку з перепадами температури котли час від часу виходять з ладу, розповідає технічний працівник 15-ї школи Іван Фулим. Потік котел варили до 8 годин, не поварили в неділю ще. Ремонтували і вечором у неділю не хотіли запускати. Сьогодні зранку прийшли і дотепер до обіду, до 12 годин, ще підкручували, закручували і запустили. Тільки що тепер запустили. За словами Івана Фулима, після запуску котельні батареї у дитсадку номер 8 мають нагрітися за півтори години. Доти приміщення, де сплять діти, продовжують обігрівати електронагрівачами, каже директор дитсадка Олег Пагулич. Ми знаємо, що вже запустили тепло, але котельня достатньо далеко знаходиться від садочка, це тепло має дійти. Але вже на момент, коли діти лягали спати, всі групи мали норму до 20 градусів. В Ужгороді школи та дитсадки обігрівають 43 котельні, розповідає начальниця управління освіти міської ради Наталія Мухомедянова. Ми розуміємо, що технічний стан котлів виношується і вони потребують заміни. Ми вже почали роботу щодо заміни і можливості заміни котлів для загальноосвітньої школи номер 8, оскільки заклад також є один із найбільших закладів в місті Ужгород. Також є модульна котельня, яка потребує реконструкції в частині заміни котлів. Тому ми будемо звертатися до Ужгородської міської ради щодо виділення додаткових коштів на встановлення нових котлів. За словами Наталії Мухомедянової, дитсадки та школи міста обігріваються спільними котельнями. Незважаючи на карантин у школах, дитячі садки продовжують опалювати. Андрій Андрусяк, Остап Попович. Новини на Суспільному. Відповідальних за формування пакетів документів на ЗНО для відправки до Івано-Франківського центру оцінювання якості освіти визначили в ужгородських школах. Про це розповіла начальниця управління освіти Ужгородської міськради Наталія Мухомедянова. Наші учні, випускники можуть звертатися до відповідальних осіб в закладах для того, щоб їм допомогли зареєструватися, щоб всі дані були зареєстровані, внесені до реєстру правильно, і вже будуть чекати основну сесію. Основна сесія у нас розпочинається 21 травня з предмету математика. Нагадаю, реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання розпочалася в Україні 3 лютого. Вона триватиме до 24 березня для випускників минулих років, до 17 березня для учнів, які складають державну підсумкову атестацію у формі ЗНО. Це всі новини на цей час. Наступний випуск о 17:00.